Громадська приймальня народного депутата України Максима Микитася у листопаді відкриється у Чернігові. Розміститься вона на вулиці Кірпоноса, 7. Про це повідомив журналістам її керівник Федос Нусинок. Ремонтується офіс по Кірпоноса, 7. Там буде громадське приймальня, там будуть працювати юристи, ті люди, які будуть приймати людей. В Рібках не буде. Значить, я буду практикувати виїзні приймальні. Як повідомив Федос Нусинок, він добре знає проблеми округу, бо був головою Чернігівської районної ради, а зараз депутат райради. Знає сільських голів і під час виборчої кампанії наочно вивчав проблеми як Рібкинського, так і Чернігівського районів. Вони дуже схожі. Як повідомив Федос Нусинок, приймальня, хоча офіційно ще й не відкрита, але вже працює. Під час виборчої кампанії, коли ми працювали, ми напрацювали великий пакет проблемних питань. І зараз ми їх вже починаємо втілювати в життя. Це і полігон для зберігання твердих побутових відходів в Рібкінський район, цілий ряд об'єктів по навчальних закладів, реконструкція. Через Державний фонд регіонального розвитку. Тож перерізання червоної стрічки на громадській приймальні Максима Микитася ніхто не чекає. З мешканцями округу зустрічі проводяться не в кабінетах, а в регіонах. Виїзні приймальні пройшли з активами Новозаводського району Чернігова, Михайла Коцюбинського та Гончарівського. На кожній з них окреслені першочергові проблеми, з якими люди звертаються саме до народного депутата України Максима Микитася. Нагадаємо, Максим Микитась офіційно склав присягу народного депутата України 6 вересня. Його обрали мешканці Новозаводського району Чернігова, Чернігівського та Рібкінського районів. Тож у парламенті депутат лише півтора місяця. Достатньо для акліматизації і не так багато для реалізації поставлених завдань. Тож на вирішення усіх озвучених під час виборчої кампанії проблем регіону за півтора місяці розраховувати нереально, заявляє керівник його громадської приймальні Федос Нусинок. Але процес пішов, акценти зроблені.